Цей злочин стався на житломасиві Південного ГЗК. Біля продуктового супермаркету між чоловіками, один з яких був військовослужбовцем, щинилася бійка. В результаті завданих травм військовослужбовець помер. На ґрунті непризнаних відносин у нетеперішній час підозрюваного виник злочинний умисел, спрямований на заподіяння умисних тяжких тілесних ушкоджень, реалізуючи які він умисно дерев'яною палицею, яку він тримав у руках, зі значною силою завдав декілька ударів в область голови потерпілого, при цьому не маючи на меті спричинити йому смерть. Від зазначених дій потерпілому спричинені тяжкі тілесні ушкодження, від яких останній помер. Зловмисника затримали за 2 дні. Чоловік не вважає, що його дії могли б мати такі тяжкі наслідки. За рішенням суду, найближчі 2 місяці підозрюваного триматимуть під вартою. Розслідування справи триває.